Ну от, що ми маємо? Маємо вже коробку, поставили щеплення, підшипник, вирубали прокладочку і маємо ото редуктора нижнього. Оце ця шестерня, ради якої я воював. Але хочу, щоб показати, щоб всі мали на увазі. Зверніть увагу, бачите, як та шестерня ставала, то ця гайка була набагато ближче сюди, вона десь отак була, а приходиться тепер. О, десь такої її треба ставити. Який зазор збільшився? Конструкція цього шестерні зовсім інша. Що я зробив? Взяв отаку гаєчку на 12, просверлив отвір, поставив. О, і якраз можна буде вже і зашплінтувати. Все, це готове. Це готове для того, щоб вже його з'єднувати в купу. О, маємо переходна плита оця і така гарна корзинка. Зараз таких корзинок, ну, дуже тяжко. Це я в свій час був заказав, мені прислали, це лежало в резерві. Тепер воно піде в бій. Таких корзин зараз не випускають. І самий головний хід сезону. Ось його, прийшла мені по почті. Посилочка від Юри Соломахи. Всі знають такого. О, це спеціально ходозменшувач для бензинових двигунів. Тобто на мотоблок ставиться чисто для бензинових двигунів. О, бо там є різниця, я в попередній серії розказував. О, так що все в мене на готові, тепер залишається все це скручувати. Ну, ця посилочка. Кому як цікаво, можете подивитись просто-напросто для цікавості, як її запаковують для пересилки. Ну, не знаю, як стратегічно важливий груз. Що тут, як тут його не впаковано? Боже. Це шкло краще не впаковують, чим оце. Ось його. Так, зараз я тут акуратно розріжемо. Тут геть, бачите, що не дай Бог вдарить, і то є цього прокладка. Щоб вал ніде не вдарили, не закусилося. Так? Ось його, погнали. Це прокладки в нас пішли, ми їх заберемо. О, видно вал. Зараз ми його трошки надріжемо. О. О. О, ось його, маємо сам ходозменшувач. Це все в сторону. А тепер дивіться, бачите? Оця втулка. Це вона має заходити оцього навал двигуна, от туди. О. Тут 6 шліців втулка, тут 6 шліців вал. Оце воно на нього має знаходити і оці 4 отвори мають прикручуватися до того двигуна. Ну, а далі я не буду повторюватися. В Юри Соломахи дуже гарно є показано, як він монтується. Дивитися і ставити. Ну от, будемо скручувати коробку з ногою. Хотів показати, хто, якщо хтось щось робить. Мене навчили, показали, якщо врізати прокладку, щоб вона чуть-чуть була схована отакого ось, ось десь такого, ну менше розмірами, щоб вона була чуть-чуть, міліметр не доходила до краю. Там-то вона точно не доходить. Тоді краще його вийде силікон, силікон витерли і гарно виходить замащено. Тобто прокладка не виступає на двір і гарно виходить. Ну, ну от все. Помащено силіконом. Поставлена прокладка. Вже закручено. І теоретично можна переходити, щоб його ставити по ось і
кріпити рульове і все остальне. Ну от, хочу показати, як я роблю. Бачимо, є в нас шестигранник. Ну це я сам робив. Бо далі. Ось в нас є. Ой, шайбочка. Зараз я візьму отвертку, бо трошки-трошки вона тугенько сидить. Чого це вона? Крутиться, ну. Десь прижало. Коротше, факт в тому, що вона там свободно знаходить. Це десь трошки прижало. Ну ви бачите, тут в ній є шестигранний отвір. Це я купляв такі заводські. От у того, воно стояло у мене просто на другому редукторі. Там чуть-чуть менший діаметр. Ну справа не в цьому. Взяв я оцю штуку. Потім взяв я підшипника. Тут якраз 72. Отакого підшипника. Забив його, розбив і відкривував. Що ще? Бачимо, тут то шайбочки є. І що в нас виходить? Ставимо ми це, зажимаємо, і цей захисний кожух крутиться. І в цьому місці, от, як воно тут, ось тут зажметься, о, в цьому місці ніяка розлинність, бур'ян, прочее, не може попасти, бо воно тими шайбами регулюється прижим цієї шестигранної шайби, яка закручується зажима, до кожуха цього, і цей кожух крутиться по, вже по самому редуктору. В цьому місці, ну ніяк воно не може, бо там малі зазори прокрутитися. А як же ж воно зроблено на самому ділі? А якщо брати ось такі, які стоять, бачите, воно геть витерте. Оця штука набивається на нього, і воно сидить плотно. Потім ставиться отака, бачите, такий зажим ставиться. І що виходить? Коли воно зажато, ось в цьому місці, в основному, попадає весь бур'ян. І може пошкодити сальника. Так що, я вже і на самому своєму першому мотоблоці зробив, і на цьому мотоблоці зробив так. Ну, можна, звісно, взяти і приварити оцю втулку, оцю захистити цей кожух до цієї от шестигранної втулки, шайби, чи як там воно називається, зажима. О, можна його приварити. Але ж в нас шестигранник має трошки люфт в цій його рідній втулці всередині, то може терти. А так воно його піджало і воно буде крутитися. І нічого сюди не попаде. Ну от, можна подивитися, я зараз колегеньку прокрутив. О, і... О, воно тут крутиться легенько і вже до сальника нічого не попадає. А якщо в нас сальники прикриті, то відповідно масло не буде текти, редуктор буде чистенький і все буде хорошо. Ну от, поставив я вже КПП з редуктором на колеса. Все вже стоїть. Наживив руля. І хочу ще дещо вам показати. Не все так тут просто. Якщо ми подивимося на оцю штуку, ну всі знають, що вона тут ставиться з цієї сторони. О. І вижимається щеплення. О. Так от, на ДТЗ стоїть тут 12 мм. А оцю рідна 105-очна. Має 13. Я так думав, тросика сняв з тої коробки. Думав, раз поставлю, ставити не підходить. Це ще не все. Дивимося далі. Ось є важіль включення передач. Ну тут трошки більше. От дивіться. На 105-ці воно штифтом ставиться. Просверлений отвір і там воно все так робиться. Тут же ж. Ось розкрутили ми болтик на 6, шайбочка, і знімаємо. Якщо ми бачимо, якщо уважно, погано видно світло, ось цієї сторони, о, бачимо шліци, так? О, шліци на валові є,
Якщо ближче показати. І ось шліци. Отако видно тут всередині. І от тепер мені потрібно сюди зробити. Тож хочу, щоб включалися передачі тросиком, так як в мене було, я привик. Це ж ні сажалки не треба. Не буде ні сажалці міняти. Ну, ось є цей рідний отвір. Він буде так заважати, що воно буде як не по сажалці, то по одному, то по другому воно муляти. О, і що тут вперлося? Я не знаю, що тут за метал. Я його не варив. О, можна було б, звісно, дати пласт. Отак воно мало бути. Ось його, це 105-чне. О. Оце воно тут ставиться. Отуто. Отвір був, ну тут вже 16. Значить, ця пластина вже не підійде. Думав отак зробити пластинку і попробувати з середини, отако тут і тут приварити. Тільки не знаю, як ця штука вариться. Зробити сюди таку втулку шліцами, ну, це вже не в моїх можливостях. Так що щось треба буде вже думати. Оце потрохи є різниця в усьому цьому. Ну тут вже болти скручені, вже заднє прицепне стоїть. О, ще трохи. Ну, перше, чим ставити двигун сходозменшувачем, треба підготувати, щоб тут все було так, як треба. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, запитуйте, дам відповідь, кому зможу. О, хочу ще вибачитися. В попередньому відео я сказав, що тут в коробці нема сателітів. Там точно їх нема. Там просто нема синхронізаторів. Ну, автоматично так вирвалося в мене, так що прошу пробачення, бо мені вже зробили зауваження. Но то, що тут сателітів нема, це точно. Так що я не дуже і збрехав. Хорошо, дякую всім за увагу. Щастя вам в вашій роботі.